Занадто висока ціна. У Німеччині змусили піти у відставку голову землі Тюрингії. Через що Томас Кемеріх втратив прем'єрський статус? Усі подробиці політичного детективу у матеріалі Тетяни Логунової. Від виборів прем'єра Тюрингії сенсації не чекали, а дарма. Безперечний фаворит, колишній очільник землі і представник партії ліві Бодо Рамелов несподівано програв. Всього на один голос його обійшов кандидат від лібералів Томаса Кемеріха. Підтримали християнські демократи, ліберали і несподівано ще й ультраправі. Результати голосування здивували навіть самого переможця. Пане Кемеріх, ви приймаєте результати голосування? Так. З обранням Кемеріха привітали представники партії, які за нього голосували. Члени інших політсил покинули залу. А одна із депутаток Лантагу навіть демонстративно жбурнула до ніг нового прем'єра букет квітів. Адже він став першим очільником німецької землі, який прийшов до влади завдяки голосам правих популістів з альтернативи для Німеччини. Досі ця політсила вважалася нерукоподаваною. Я себе питаю, як депутати від ХДС і вільні ліберали тепер ходитимуть на роботу. Чи дозволить їм совість? Я не тільки не розумію цього голосування, я вважаю, що його не можна вибачати. Я шокована. Аби прийти до влади, вони вдаються до інтриг і готові на будь-які союзи. Як в столиці Тюрингії, Ерфурті, так і в Берліні відбулися масові акції протесту біля штаб-квартири ліберальної партії. Люди вимагали від політсили негайно припинити співпрацю з правими популістами і відправити новообраного прем'єра у відставку. Прокоментували події в Тюрингії канцлер Ангела Меркель і лідери німецьких партій. Обрання цього прем'єр-міністра порушило базову традицію нашої партії і мою особисто. Не можна отримувати більшість голосів за рахунок правих популістів. Це поганий день для демократії. День, який не має нічого спільного з нашими цінностями, тому результати необхідно переглянути. Обиратися прем'єром за рахунок голосів альтернативи для Німеччини неприпустимо. Це як прорив дамби. Те, що відбувається у Тюрингії, це надзвичайно ризикована і неприпустима демократична пригода. До Тюрингії терміново виїхав лідер лібералів, аби переконати нового прем'єра добровільно піти у відставку. Довго вмовляти Кемеріха не довелося. Не пробувши прем'єром і доби, він відмовився від посади. Тепер у землі призначать дочасні вибори. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».